Немає роботи, немає зборів. Дніпровські підприємці масово закривають свої заклади. Аби підтримати бізнесменів, міська влада знизила єдиний податок, а для когось взагалі скасувала. Як такий крок допоможе людям та скільки втратить бюджет міста, з'ясовувала Аліна Моренко. У Тетяни декілька салонів краси, та вже 6 тижнів вони зачинені через карантин. Жінка каже, немає грошей на зарплатню робітникам та податки. Я не знаю, чим потрібно займатися, чи щоб і налоги платити, і всім платити в умовах карантину, коли роботи немає. Тобто жирового запасу немає. Тому як виходити з карантину, з чим ми потім вийдемо? От з чим ми вийдемо, я не знаю. Наталя 11 років купує оптом одяг та продає його у гіпермаркеті. Площу під магазин орендує та зараз не може платити за метри. Не справляємося. У нас ситуація зараз патова. Ми всі сидимо вдома, ми не заробляємо. Ми всі свої збереження потратили на закупку весеннього товару. На нас этот карантин свалился, как гром среди ясного неба. Ни у кого не осталось вот этого запаса, который бы мог нам сейчас чем-то помочь. На останній сесії міські депутати допомогли бізнесу. Проголосували за зниження ставки підприємцям. За. Прошу підняти руку. Тож із 1 травня по 1 червня єдиний податок для фізичних осіб-підприємців першої групи стане 0%. Для другої групи зменшиться наполовину. Перша – це дрібні торгівельні точки із доходом у 300 тисяч гривень на рік. Таких у місті майже 3,5 тисячі. Друга група – крупніший бізнес із річним доходом у 1,5 мільйона гривень. Їх у Дніпрі 18 тисяч. Тим часом бюджет міста без податків підприємців втратить 9 мільйонів гривень. Це великий кошт для нас, але ми на це свідомо йдемо, тому що ми таким чином підтримуємо 22 тисячі родин. Скрутний для них час. Чи продовжать податкові пільги для бізнесменів, у мерії ще не вирішили. Все залежатиме від того, коли закінчиться карантин. Аліна Моренко, Олександр Довгань, Богдан Пападін, Євген Шпак. Деталі.